Доброго вечора, шановні глядачі! Ви дивитесь спеціальний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій дня сьогоднішнього. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко привітав жінок-військових 36-ї окремої бригади морської піхоти з прийдешнім святом. У переддень 8 березня розкажемо про жінок небезпечних професій. Оскільки обійдуться миколаївським чоловікам квіти до Міжнародного дня жінок, дізнавалися наші кореспонденти. На Київщині глава уряду України Володимир Гройсман відвідав теплично-торгівельний комплекс фермерського господарства «Камелія». Прем'єр-міністр оглянув технології вирощування квітів. Глава уряду поспілкувався з трудовим колективом та привітав жінок з прийдешнім святом весни. Я думаю, нам так не вистачає в нашому житті от таких просто приємних, гарних днів і свят. Тому дай вам все саме найкраще. В свою чергу жінки поділилися ідеями та побажаннями стосовно покращення розвитку подібних підприємств на території всієї України. Від початку збройної агресії Росії на Донбасі Міжнародна організація «Червоний Хрест» всебічно підтримує Україну. В Міністерстві оборони відбулась зустріч голови відомства Степана Полторака із президентом Міжнародного комітету «Червоного Хреста» Петром Маурером. Докладніше у сюжеті наших колег з військового телебачення. Міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Петром Маурером. Глава оборонного відомства зауважив, що в українському війську проводяться регулярні тренінги щодо дотримання норм міжнародного гуманітарного права під час збройних конфліктів. Міністр оборони подякував за всебічну підтримку, яку Міжнародний комітет надає мирному населенню, постраждалому в результаті конфлікту на сході нашої країни. Після початку російської агресії, коли ми були вимушені відповідати на агресію Російської Федерації, приділяє особливу увагу забезпеченню норм міжнародного гуманітарного права та прав людини в Україні. Я хотів би вас особисто подякувати за всебічну підтримку, ми її дуже цінуємо, яку надає Міжнародний комітет Червоного Хреста мирному населенню, постраждалим, які у нас, на жаль, з'явилися в ході збройної агресії Російської Федерації. Сторони обговорили питання щодо можливості створення безпекових зон навколо критичних об'єктів інфраструктури, удосконалення процедури перетину лінії зіткнення, гуманітарного розмінування та пошуку зниклих безвісти осіб. Денис Гойко, Вадим Стасюк, військове телебачення. Напередодні свята дівчата, жінок, військовослужбовців 36-ї окремої бригади морської піхоти вітали керівники області та міста. Урочистості відбулись у Миколаївському муніципальному колегіумі імені Дмитра Чайки. Красуню у військовій формі без перестанку вітали подяками та квітами. Морську піхоту, жінок, відважних, сміливих, хоробрих, які в самому пеклі війни поруч з воїном, як ті минулі віки. Незважаючи на втрати, сум та біду, які на війні об'єднують кожного, весна – це надія на нове, яскраве та мирне життя. З нагоди свята 15 жінок-військовослужбовців отримали подяку від голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка та заступника Миколаївського міського голови. Являєтесь на сьогоднішній день защитниками нашої родини, наших громадян. Я желаю, щоб у вас усіх були настоящі защитники за спиною, це ваші мужчини. Вітали присутні голова Ради ветеранів Миколаєва Віталій Ященко та голова адміністрації Центрального району Микола Касьянов. Забаровляла захід традиційна капела бандуристів, голоси дорослих та юних співаків. Це ще одне свідчення того, що ми прагнемо через духовну велич і жіночу красу ще раз шляхетно передавати ці почуття підростаючому поколінню. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Кожна родина починається з жінки. Саме під таким гаслом у міському палаці творчості учнів відбувся родинний фестиваль. На захід управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради запросили жінок з усього міста. Наталя Кінева виховує 9 дітей. Жінка претендує на звання «мати-героїня». Вона вже давно не уявляє свою сім'ю маленькою. Наталя постійно бере участь у різноманітних заходах, присвячених родині. Це нам дуже подобається, тому що сім'я, вона отримує від цього досвід. Ми разом участвуємо в різних конкурсах. Це об'єднує нашу сім'ю, і нам ці мероприятия дуже подобаються. Сьогодні Наталя Кінова представляє свою сім'ю в родинному фестивалі з нагоди Міжнародного дня прав жінок та миру.
Сегодня здесь будет больше полутысячи наших женщин, матерей, жен, наших женщин, которых мы любим, ценим, уважаем. И это я рад, что есть у нас такая возможность собирать здесь всех их вместе и видеть вот эти прекрасные глаза, улыбки. Розпочався захід з майстер-класу. Учасники вчилися виготовляти родинні обереги. Якщо вірити спеціалістам, колосся пшениці та кавові зерна, розміщені на мішечку чи підкові у певному порядку, мають захистити дім від усього злого, а монетка принесе хазяєвам достаток. Не обійшлося і без подарунків. Сьогодні учні клубу юних моряків з флотилією дарували усім жінкам квіти та невеличкі сувеніри. Я отримала приглашення, мені вже було приємно, що це праздник для нас, що выделяется время на то, чтобы нас поздравить. Маленький подарочек, вот я даже не знаю, что здесь, но мне уже приятно. Вот цветочек, вот это уже, ну, для меня это уже праздник. Я не знаю, что здесь будет. Я пришла с удовольствием посмотреть и увидеть. На відвідувачів чекав урочистий концерт, вручення подячних листів та виступи дитячих художніх колективів. Подібні заходи для організаторів вже стали гарною традицією. Я могу сказать, что то время, которое вот я работаю, та команда людей, которые работают со мной в управлении семьи и молодежи, мы ежегодно проводим к этой дате мероприятия и вообще взяли за такой вектор развития, это семейные ценности, и в течение всего прошлого года мы активно сотрудничали с нашими домами культуры, ЗАГСами о популяризации семейных ценностей. Виховання любові та вдячності до бабусь, матерів, сестер стало головним завданням родинного фестивалю. Семья – это должна быть дружная, должна быть, в ней должна быть любовь. То есть самое главное, самый большой труд – это воспитать. Даже не то, что мы делаем в доме по хозяйству. Это самая большая ценность, чтобы наши дети, они ценили семью, любили и уважали, и почитали своих родителей. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. До міжнародного жіночого свята наші кореспонденти вирішили дізнатися, як працюють це жінкам, які весь час на роботі перебувають в чоловічому оточенні та в умовах надзвичайної ситуації. Про співробітницю однієї з миколаївських частин ДСНС – далі. Вже 14 років Світлана Ісаєва обіймає посаду диспетчера в державній службі з надзвичайних ситуацій. Нелегка напружена робота не по зубах навіть деяким чоловікам, не кажучи про представниць, так би мовити, слабкої статі. Пошла по стопам своего отца. У меня работал отец, он меня сюда и привел, как бы так, за руку. У нас династия. У меня и сестричка работает тоже. У нас как бы своего рода династия вышла. На перший погляд, проста робота – сидіти і приймати виклики – насправді має ефект айсбергу. Інколи від реакції диспетчера залежить життя людей, які потрапили в надзвичайну ситуацію. Було таке, що оказували психологічну допомогу. Чоловік дзвонить, рассказывает о том, что вот у него проблемы с семьей и все остальное, он больше жить не хочет, покончить жизнь самоубийством. И моя сменщица, девочка, наверное, несколько часов пыталась человека переубедить о том, что этого делать не следует. З 45 чоловік особового складу в частині, де несе службу Світлана, всього 5 жінок. Тож, чи користуються привілеями представниці прекрасної статі? Привілегій, по суті, якби ні. То, що вони жінки, це вже на самом деле привілегії к такому празднику, как Международный женский день 8 марта, стараемся по возможности освободить от дежурной смены диспетчера, который в этот день заступает, ну и также поздравить их от лица мужской части коллектива. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Найголовніший атрибут жіночого свята – квіти. Миколаївці від самого ранку обирають запашні подарунки. Скільки ж коштуватиме чоловікам привітання квітами – дізнаємося із відеосюжету. На кожному з миколаївських квіткових ринків до свята вже майоріє незлічена кількість рослин. Найдешевшими цього дня були тюльпани – від 20 гривень за квітку. Проте за 50 гривень можна знайти вже невеличкий букет із 3 тюльпанів. Більшість квіткарів вирощують ці рослини у власних теплицях. В основному мужчины как бы они склонны к тюльпанам. Тюльпан – это весенние цветы. Тюльпаны, ірісы, нарциси. Ну, как бы первые месяца
первый месяц, первые дни весны, мужчины берут чаще всего весенние цветочки. Можна ще вазонні цвіточки, тобто це первоцвіти, примули, крокуси. Усі квітки у вазонах – від 60 гривень. За гілочку хризантеми просять 40, за троянду українку – від 40 і до 90 гривень за іноземку. І хоча дехто вже встиг і привітати, і навіть отримати подарунки, в день свята все ще очікує на квіткове поздоровлення. Я взагалі люблю ромашки. Але зараз не сезон ромашок. Так що, скоріше всього, цикламін, мабуть. Отже, за популярністю лідери цієї весни – тюльпан, ірис, троянда та мімоза. Ціна останньої – від 50 гривень за гілочку. І хоча покупці від самого ранку рояться біля квіткарів, найбільше радіють первоцвітам бджоли. Для них усі квіти безкоштовні. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Уся справа в моді. Такий висновок зробили працівники одного з місцевих музеїв. І все б нічого, якби це не був музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. Як поєдналася військова тематика і жіноча мода, бачила наша знімальна група. Тільки поглянувши на експозицію, одразу згадуєш слова еталону елегантності Мері Поппінс. У жінки повинно бути все ідеальним – і черевики, і капелюшок, і шпильки. Ілюстрації з французьких журналів мод кінця 19 століття підтверджують слова книжкової героїні. Що тільки не робили жінки, аби виглядати приголомшливо. Серед жінських украшень в моду входять цепочки, колони, бусы, камеи. Остаются в моде украшения из драгоценных и полудрагоценных камней. Женские прически украшались шпильками с красивыми навершиями и заколками. Нужно сказать, что на рубеже веков женщины отказываются от высоких вычурных причесок. Обов'язково два види рукавичок – бальні та повсякденні. Ми вже давно не переймаємось такими дрібницями. А ще 100 років тому фасон і тканина, з якої зроблено капелюшок, могли розповісти про жінку дуже багато. Не можна оминути увагою туалетний столик і косметику. Проте, як з'ясувалось, в дамській сумочці можна було знайти не тільки пудру та помаду. Ще один цікавий предмет на виставці – це французький капсульний пістолет кінця 19 века. Його називали дамським, дорожним, жилетним. Але не обов'язково, що таким оружием могли користуватися тільки жінки. Таким оружием пользовались и мужчины, и такой пистолет одинаково хорошо помещался как в женской сумочке, так и в женской муфточке и во внутреннем кармане мужского жилета. Ось такими непередбачуваними були жінки на межі 19 та 20 століть. Першими відвідувачами виставки стали два покоління жінок – ветерани і студентки. Їх вітали зі святом. Уважаємо наші милі дами, мы с вами накануне 8 марта, и вот видите, сегодня какой прекрасный день. Я считаю, что это в честь вашей заботы, в честь вашего знания, в честь вашего умения и всех женщин наших, которые есть не только на Украине, и на всем земном шаре, этот день вам подарен. Наши женщины самые лучшие, и я хочу, самые красивые, самые лучшие. Я хочу вас поздравить с этим прекрасным наступающим праздником 8 марта. Мы, несмотря на то, что мы находимся в музее, где немножко военная тематика, и грусть, и слезы, но красота спасет мир. Поэтому я хочу вас еще раз поздравить с наступающим праздником. Аби виставка була не тільки видовищною, а й пізнавальною, співробітники музею організували такий собі екскурс в історію моди. Розповіли про капелюшки та найвідоміші парфуми. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка «Зачароване кохання» до Міжнародного жіночого дня відкрилась у галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На відкритті побували і наші журналісти. В одній виставковій залі експонуються картини художників з усієї України. Об'єднує їх тематика весни. На картинах зображені здебільшого жінки та квіти. В першу чергу, що несуть ці картини? Вони несуть енергетику, тепло, вони несуть любов до присутствуючим. І найголовніше, ні один чоловік, який підійде до будь-якої картини, не уйде без улыбки. Це я гарантую. В експозиції 36 полотен. 7 з них написав миколаївський художник Владислав Гурів. Отличається, во-первых, по манере,
по технике, работы, скажем так, по-другому воспринимаются эмоционально. Вот каждый художник, вы прекрасно понимаете, он по-своему уникален. Но вот что нужно сказать, у Владислава, вот у него действительно очень сильная энергетика в этих работах, такие теплые, вот вы видите, такие позитивные цвета. Хоча виставка присвячена прекрасній половині, картини не залишили байдужими ані жінок, ані чоловіків. Дуже хороші художники, хорошо поставлені натюрморти, красива цвітова палітра, видержаний колорит, всі художники тонко чувствують цвіт, блистательно. Мені подобаються квіти, тим паче скоро 8 березня, можна, подивлячись на ці квіти, підібрати, так сказати, собі подарунок своїм жінкам, які мамам і жінкам, ви зрозуміли. Виставка «Зачароване кохання» експонуватиметься в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталія Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Хвиля святкувань, приурочених до Міжнародного дня жінок, не оминула і Корабельний район. В такому форматі, як цьогоріч, захід відбувся вперше. Чим саме дивували організатори присутніх – далі у відеоматеріалі. Попри обговорення скасування свята Міжнародного дня жінок, наразі воно все ж таки відзначається. А у Миколаєві місті наречених святкувати почали навіть трохи раніше. Сьогодні так сложилося, ми з городской властью, с районной администрацией решили сделать подарок для женщин Корабельного района, для всех тех, кто работает в нашей городской структуре, провести концерт по случаю дня 8 марта. На відміну від вже звичних святкувань з піснями та танцями, цьогоріч до Палацу культури «Корабельний» завітала трупа російського драматичного театру з комедійною виставою «Ну, спасибі тобі, Яша». Русский академический драматический театр покажет эту комедию. Она необычна, она интересна своим сюжетом, где потерян брачный контракт. А что будет происходить на сцене, это будет небольшая интрига для вас и для того, чтобы посмотреть этот спектакль. Аншлаг в залі, посмішки на обличчях жінок та оплески, що не вщухали, артисти театру доклали всіх зусиль, аби не залишити байдужим жодного глядача. Приємно, що для нас, педагогічного колективу і взагалі колективу жінок Корабельного району, було влаштовано такий захід. І приємно, що це була вистава, на якій розкривається доля і життя сім'ї. І як психолог хотіла би зазначити, що тут саме розкриваються тонкощі сімейного виховання і щастя жінки. Сучасне святкування жіночого дня вже не має мети затвердження гендерної рівності, а вважається днем весни, жіночої краси та уваги до жінок, незалежно від її статусу і віку. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди 8 березня відбувся святковий захід і в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Концерт для всіх жінок навчального закладу вже традиційно підготували студенти творчого центру «Естетика». Свято суто жіноче, тож переважну частину номерів готували студенти-хлопці. До концертної програми підійшли з гумором, співали, пародіювали зірок, підготували сценки і жартівливі привітання. У нас на сцені буде показано дуже багато номерів, співи, танці і різні сценки. А від студради університету ми взялися за організацію фотозони, а також за прикрашання актової зали, що ви сьогодні зможете спостерігати на самому концерті. На свято ми запросили жінок всього нашого університету, викладачі, студентки, працівники бібліотеки. Взагалі всі жінки, які беруть участь у організації навчального процесу, які займаються тим, щоб наш університет завжди був гарним і чудовим. В освітніх закладах так вже склалося історично. Працюють переважно жінки, тож в університеті, який виховує мало не весь викладацький склад області, навчається дуже багато дівчат. Тож у залі університету яблуку впасти було нікуди. Жінки займаються вихованням, займаються викладанням, створюють науку. І саме головне, що вони весь час мають свій погляд на ті події, які відбуваються в університеті.
Вперше цього року хлопці вишу підготували для своїх жінок та дівчат виставу «Ретроспективу». На сцені можна було побачити первісних людей, гусарів, козаків, сучасних парубків. Словом, показали Україну від найдавніших часів і до сьогодення. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний палац культури в цьому році відзначає своє 50-річчя. З цієї нагоди всі творчі колективи готують концертні програми. Наша знімальна група побувала на концерті Народної оперно-вокальної студії. Народна оперно-вокальна студія на базі обласного палацу культури працює з дня його відкриття. Тож цей рік не менш значимий і для учасників колективу. Сьогодні постараємося порадувати зрителей, багато учасників, багато нових учасників, солістів. Приїхали бувші студійці із Києва. У репертуарі – музика італійських класиків. До концертної програми увійшло 32 номери. Ну, во-первых, это весна. Во-вторых, это любовь. В-третьих, это самые лучшие оперные голоса города Николаева сегодня здесь на сцене. Поринути у світ італійської музики прийшли понад 1000 глядачів. Я взагалі дуже полюбляю класику, і тому, коли співають просто такі талановиті люди, і які співають академічним вокалом, то з задоволенням просто приходжу на кожен концерт, щоб послухати. Класична музика, вона настільки одухотворює, вона лечить, вона придає хороше настроєння, тому завжди стараюсь бути частим зрителем цих концертів. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Обери спорт для себе. Надзвичайно бадьорим виявився ранок в Миколаївській загальноосвітній школі 51. Школярі розпочали новий навчальний тиждень із веселих стартів, естафети та показових виступів досвідчених спортсменів. Основна мета спортивних змагань – спонукати школярів до систематичного фізичного самовдосконалення. Не менш важливим є залучення дітей до здорового способу життя. Можна прививати дітям спорт з раннього віку, як би постійно бути на виду іменно в спортивній діяльності, а не просто там на вулиці, бо вулиця часто затягує намного швидше дітей. І коли більше популяризації йде видів спорту, ну, дітки просто тягнуться. Миколаївщина багата на видатних спортсменів. Залучення до спорту змалечку відіграє неабияку роль у формуванні майбутніх чемпіонів. Це перший спортивний праздник в серії наших спортивних заходів «Обери спорт для себе», який ми проводимо в спортивних школах, в школах, в області, в місті, щоб кожен дитина мог вибрати спорт для себе, щоб кожен дитина займався спортом, був здоровим і активним. Що ж думають про такі заходи самі діти? Мені дуже подобалися конкурси, вони були такі, не дуже легкі, але й не складні. Треба завжди займатися спортом, і це приведе тебе до успіху. Мені дуже подобалося це мероприятие, і я довольна, що приймала в цьому участь. Звісно, де є змагання, там і подарунки. Найспритніша команда отримала нагороди. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, я з вами прощаюся, вітаю всіх жінок з прийдешнім святом та бажаю злагоди, миру, а головне – сонця у душі.